Ось сьогодні чистю маліну. Ось від бур'янів, щоб трошечки воно мало якийсь гарний вигляд. Посаджений сорт малини Heritage. Сорт малини ремонтантний. Посаджений цього року. Посаджений в жару, тому такі низькі паростки. Але ми урожаю ще з неї не мали. Але урожай буде мати, тому що буде цвісти. Як бачите, квіточки є. Будемо бачити. Це ось ми між нею покосили. А це вже просто прориваю бур'ян з-під самої малини. Хочу, щоб було гарно. Ось так. Вам нравиться? А мені нравиться. Дивитися на свій труд.